Голос народу, мільйонні застави та готовність до 11 червня. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні журналісти «М-студіо» розкажуть, про що говорили на Закарпатті цими днями, тож далі дивіться про таке. Вільний кордон, готовність пунктів перетину до нових умов, затримання на гарячому, хабарництво, корупція та боротьба з ними, видима чи реальна. Голос народу, який не чують, будинки, дороги, системи та людські біди. Робочий орган, конкурс, перевезення та кошти платників податків. Готовність лісу, туристичний сезон у розпалі, Закарпаття старовинне, археологічні знахідки, що вражають. Про це все, також про те, що відмінив Стокгольмський трибунал та що означає формула «бери або плати». Скільки коштів отримало Закарпаття завдяки окремим обранцям, які дороги ремонтуватимуть за рахунок дорожнього експерименту, чи є шлях до енергонезалежності, скільки платити за газ та що означає поняття «родина в тиждень», коли говорять про захист дітей. Про це сьогодні ми і поговоримо. Нідерланди ратифікували угоду про асоціацію Україна ЄС. Сенат цієї країни проголосував за ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Голосування проходило без обговорення, депутати голосували вставанням, оскільки в Нідерландах не застосовується електронна система. За попереднім підрахунком, 50 депутатів були за ратифікацію угоди, 25 – проти. Дебати з цього питання відбулись 23 травня, і вже тоді було зрозуміло, у парламенті Нідерландів є більшість на підтримку угоди. Схвалення ратифікації в Сенаті залишалось останнім законодавчим кроком, який розблоковує офіційний запуск асоціації Україна-Євросоюз. Президент Петро Порошенко доручив Кабінету міністрів вжити заходів для відкриття нових пунктів пропуску на державному кордоні з країнами-членами Європейського Союзу. Сприяти розвитку інфраструктури пунктів пропуску, будівництва, реконструкції, ремонту під'їзних автомобільних доріг до таких пунктів. Також уряду доручено забезпечити реконструкцію та належне облаштування пунктів пропуску для підвищення пропускної здатності. В тому числі розглянути питання про збільшення кількості смуг руху для громадян і транспортних засобів. Президент розпорядився вжити заходів щодо поширення практики здійснення спільного прикордонного контролю в пунктах пропуску через державний кордон України з Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Отже, 11 червня таки матимемо довгоочікуваний безвіз. Ті, хто не має шенгену чи візи малого прикордонного руху, мають можливість перетнути державний кордон із біометричним паспортом. Хоча перед тим, як поїхати в країни Євросоюзу, потрібно добре ознайомитися на сайтах посольств різних країн із правилами перетину кордону, які довідки та документи потрібно мати при собі та скільки грошей. Різні країни висувають різні вимоги підводних каменів, про які треба знати, аби спокійно виїхати з України та повернутися до неї чимало. Як їх обійти та чи готові на кордоні до безвізового режиму, Алла Легеза вивчала на цьому тижні. Європа для українців розпочалася із черг. Люди масово почали робити собі біометричні паспорти. За інформацією від Державної міграційної служби, Закарпаття щодня оформляють по 500 таких документів. Від звичайних закордонних паспортів вони відрізняються лише чіпом з персональними даними. І саме біометричні паспорти вже за тиждень стануть альтернативою візі. Отже, із 11 червня, якщо у вас є біометричний паспорт, шенгенська віза вам вже не потрібна. Зрештою, для того, аби перетнути державний рубіж, вам потрібно мати при собі чимало документів, які підтверджують мету поїздки, наявність місця проживання чи бронювання готелю, достатніх фінансових засобів, зворотній квиток і поліс медстрахування. Ви не матимете права на постійне місце проживання чи працевлаштування за кордоном і, зрештою, у країнах Євросоюзу ви можете перебувати до 90 днів протягом 180 днів. Якщо раніше в кожному консульстві окремо вирішували, давати людині візу чи ні, то з паспортом здавалося б все простіше. За фіксовану суму менш ніж за місяць паспорт буде на руках. Але простіше тільки на перший погляд, бо тепер саме прикордонники кожного разу вирішуватимуть, пропускати вас через кордон чи ні. Всі документи, які потрібно було нести в консульство, тепер треба буде брати на кордон, хоча вимагати їх будуть не в обов'язковому порядку. Особливо прискіпливо вас оглядатимуть не українські стражі рубежу, а саме країни, в яку ви хочете потрапити. Найважче буде тим, хто ніколи раніше ще не був за кордоном. Так нет же никого в таможне. Кому платить неизвестно. Хочешь? Мы заплатим золотом. Ты ведь меня знаешь, Абдулла. Я мзду не беру.
Мені за державу обідно. Отже, спершу вам потрібно буде пройти через паспортний контроль. На українському боці ніяких перепон не має виникати. Біля кабінки інспектори ідентифікують вас, звірять дані, вказані в паспортному документі, із пред'явником. Після того, як паспортний документ був поданий на оформлення, він вставляється у спеціальний щитувач, і щитувач за декілька секунд здійснює щитування інформації з наявного чіпу, який знаходиться у паспортному документі. Оформлення однієї особи займає менше хвилини. Перевірять також, чи немає в особи кримінального минулого і чи не знаходиться вона випадково у розшуку. В комп'ютерах інспекторів є вся база даних. Поряд із цим у нас є запроваджена нова база. У зв'язку з тим, що коли Україна подавала заявку на безвізовий режим у Євросоюз, була одна з вимог про те, щоб перевіряти осіб, а також транспортні засоби, які знаходяться у розшуку Інтерпола. Ця можливість у нас вже також є. Якщо особа знаходиться у будь-якому розшуку або будь-якій іншій інформації, яка надається Інтерполом, ми маємо можливість перевіряти. Якщо такі є, то вони негайно виявляються під час проходження паспортного контролю. Ваші біометричні дані, нова техніка тут теж читає швидко. Всі пункти пропуску забезпечені новими програмно-технічними комплексами, що встановили ще під час підготовки до Євробачення чи Євро-2012. У зв'язку з вступом в дію безвізового режиму між Україною і країнами Євросоюзу, ми готові пропускати громадян, так як і раніше. Значить, у зв'язку з цим і початком туристичного сезону прогнозуємо збільшення пасажиропотоку. Значить, враховуючи наявні сили і засоби, проблемних питань під час перетинання державного кордону не будуть виникати. Щойно митники оглянуть ваші речі та автівку, то можна йти на інший бік кордону. Об'єм роботи, звісно, невдовзі значно збільшиться. Приблизно на 20-30% більше пасажирів та автівок буде на кордоні зі вступом в дію безвізу. Але на митниці готові до нових викликів. Зараз відбувається процес перегляду технологічних схем пропуску товарів, транспортних засобів, оптимізація процесів здійснення митних формальностей. І ми очікуємо, що 11 червня, коли відбудеться ця подія, ми будемо повною мірою готові до тих викликів, які нас чекають. Що буде за тиждень на кордонах з Україною, спрогнозувати важко, а поки тут черг майже немає. Дуже красиво працює, все. Без полчаса і 20 хвилин можна проїхати. Поки що все працює добре, а що буде, коли почнеться справжній ажіотаж на кордонах? Чи вистачить прикордонних та митних нарядів? Як працюватиме техніка, буде видно вже як мінімум за тиждень. Тільки час покаже, хто сани готував влітку, а хто вже тільки на практиці виправлятиме помилки та недопрацьоване. Та нові пункти пропуску чи принаймні додаткові смуги руху на старих відкрити б не завадило. І для цього вже все готове. Як завжди, все впирається в кошти. До прикладу, на міжнародному пункті пропуску вилок Віноградівського району реконструкцію розпочали вже давно. Тут почали зводити адмінбудівлю, підготували все для будівництва нових смуг руху. І на тому край. Сьогодні все позаростало травою і високими чагарниками, а цегляний довгобуд розсипається. Щонайменше років 7 тому розпочали модернізацію міжнародного пункту пропуску вилок. Тоді ж приблизно роботи і заморозили. Зрештою, КПП мали б розширити, і якщо ж все-таки роботи профінансують, то замість 4 смуг руху все-таки буде 8. Схожа картина на пункті пропуску Лужанка, просто тут роботи розпочали дещо пізніше. Минулого року стартувала модернізація цього МП. Паралельно розпочали реконструкцію на кордоні зі Словаччиною на пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке. На це Євросоюз вже навіть виділив грантові кошти – 80 мільйонів євро. Але підрядники, товариство виробничої інноваційна компанія Transboot Technology 30% грошей взяла і все. Зараз ЄС за цими фактами проводить аудит. Реконструкція міжнародного пункту пропуску Лужанка передбачав будівництво вантажного терміналу та збільшення кількості смуг руху. Все ж наразі роботи призупинені, коли їх відновлять, поки невідомо. Та як запевняють митники, скоро як на ММП в Ужгороді, так і на Лужанці розпочаті роботи відновлять. На сьогоднішній день ми оголосили процедуру закупівлі по митному посту Лужанка. По митному посту Ужгород на наступному тижні також буде оголошено тендер. Тому ми маємо надію, що до кінця року ці проекти будуть, якщо не завершені, то на завершальній фазі. Сьогодні на Закарпатті є 14 автомобільних пунктів пропуску і всі потребують реконструкції, що в майбутньому значно покращило пропускну спроможність як з боку України, так і в зворотньому напрямку.
Кабінет міністрів України виділив із державного бюджету місцевим бюджетам Закарпатської області перший транш субвенції на соціально-економічний розвиток окремих територій. Це так звані депутатські гроші, тобто кошти, виділення яких народні депутати України від Закарпаття, на жаль, не всі домоглися на свої округи, наголосив голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Цитую, загалом область отримає від першого траншу близько 20 мільйонів гривень на Ужгородщину і Перечинщину завдяки депутату Роберту Горвату, Рахівщину і Тячівщину завдяки народному депутату України Василю Петьовці, Солявщину, Мукачівщину та Воловеччину народний депутат від цього округу Михайло Ланьо, а також Нахущину завдяки депутату Валерію Лунченку. У 2018 році в Україні можуть з'явитися платні автобани з якісним асфальтом, сучасною розміткою, що забезпечить високу швидкість руху. Про це повідомили в Укравтодорі. За словами чиновників, перші такі дороги побудують між Києвом та Білою Церквою, Краківцем та Львовом. От скільки буде коштувати проїзд таким автобаном, поки що невідомо. Тарифи на проїзд встановлюватимуть компанії, що будують ці дороги, після чого за 30-50 років усі ці автобани стануть державними, зазначили в Укравтодорі. Наприклад, в Австрії плата за користування такими дорогами становить 9 євро за 10 днів, у Болгарії 8 євро на тиждень, у Молдові 4. В Іспанії вартість таких поїздок залежить від сезону, відстані та класу авто і становить від 2 до 30 євро. А в Києві погодили список доріг, які ремонтуватимуть на Закарпатті за кошти дорожнього експерименту, іншими словами, за кошти від перевиконання Закарпатською митницею ДФС планових надходжень. Погодження на ремонт доріг отримано у всіх трьох відомствах – і у Службі автомобільних доріг України, і в Міністерстві інфраструктури, і в Бюджетному комітеті Верховної Ради. Вже дали доручення розробити проектно-кошторисну документацію на ремонт і оголосили тендери. Після їх завершення почнеться виділення коштів. З початку року до обласного бюджету вже надійшло майже 33 мільйони гривень від дорожнього експерименту. За результатами травня очікується надходження ще близько 25 мільйонів, повідомили у прес-службі Закарпатської ОДА. Що не тиждень гучні корупційні справи. Цієї суботи військова прокуратура Львівського гарнізону затримала начальника відділу міжрегіональної митниці ДФС України під час одержання хабаря в сумі понад 60 тисяч доларів. Про це 3 червня повідомив на своїй сторінці у Фейсбук генеральний прокурор Юрій Луценко. До слова, затримали якраз того посадовця, який і мав би боротися із корупцією. Ну, а на Закарпатті цього тижня в епіцентрі корупційного скандалу був міський голова ЧОПа та його соратники. Увечері 30 травня його разом із двома спільниками затримали на утриманні хабаря в розмірі 3 тисяч доларів. Спецоперацію провела Служба безпеки спільно з обласною прокуратурою. Одразу ж відкрили і кримінальне провадження. Яке продовження мала ця історія? Чи під вартою наразі підозрювані та якими були найгучніші корупційні справи за останній час? Матеріали збирала Олександра Балух, вона й продовжить. Ввечері 30 травня СБУ разом з обласною прокуратурою затримали на гарячому Валерія Самардака, Чопського міського голову. Як виявилося, його разом із головним архітектором міста та посередником підозрюють в отриманні хабара у розмірі 3 тисяч доларів. Гроші посадовці вимагали за надання дозволу на облаштування МАФів – малих архітектурних форм на території ЧОПа. Уже 31 травня відбувся суд у цій справі. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі 1 мільйон гривень. Такий вирок оголосили в Ужгородському міськрайонному суді. Прокурор запевняє, це необхідно, аби підсудний не зміг втекти від слідства. Особа займає відповідальне становище, тобто є міським головою міста, яке знаходиться на кордоні з іноземною державою. Може здійснити переміщення через державний кордон України з метою приховання від органу досудового розслідування та суду. Натомість сторона захисту підсудного апелювала хронічним захворюванням серця, недостатністю доказів у причетності до злочину та позитивними характеристиками. Тим не менше, аргументи обвинувачення були більш вагомими. І до початку суду за кримінальним провадженням міському голові ЧОПа доведеться сидіти під вартою або ж внести заставу розміром у 1 мільйон гривень, яких, за словами чиновника, у нього немає. Около 200 я вже не їм, я збираюся продовжувати далі. Чому? В знак протесту. До слова, один із його спільників у цій скандальній справі днями таки вийшов з-під варти, внісши заставу у 112 тисяч гривень. Менше ніж півроку тому схожа ситуація склалася і з першим заступником Ужгородського міського голови Іштваном Цапом. Його підозрювали у вимаганні хабара у розмірі 45 тисяч гривень за сприяння в ухваленні потрібних рішень щодо земельних питань на засіданні сесії міської ради. Тоді у справу втрутився і генпрокурор країни Юрій Луценко. Він звинуватив Цапа у втечі і причетності до справи.
Облпрокуратура та управління КСБУ зафіксувало на вимаганні хабара першого заступника мера Ужгорода Цапа, який вимагав у підприємця 40 тисяч гривень за дозвіл приватизації землі. Посередник, визначений хабарником, сьогодні затриманий при отриманні другого траншу хабара. Громадянин Цап перебував у цей час в Києві і, дізнавшись про це, подався в біга. Рекомендую йому негайно прибути в прокуратуру з повинною. Можна навіть укласти угоду зі слідством, якщо вказати, кому йшли гроші на гору. Справу Цапа забули уже на початку лютого. Його відсторонили від роботи на посаді першого заступника міського голови. Це було майже півроку тому. Зараз же практично за останні два тижні травня прогриміли два гучні корупційні скандали. 19 травня прес-секретар Генпрокурора України Лариса Сарган повідомила про те, що співробітника Національного антикорупційного бюро України та його спільника затримали за отримання хабара у розмірі 150 тисяч доларів. За її словами, гроші правоохоронець вимагав від власниці торговельної марки та мережі магазинів на Сумщині за припинення стосовно неї кримінального переслідування та закриття кримінального провадження. Однак у НАБУ заявили, що цей працівник не їхній співробітник з лютого 2017 року. Тим не менше, за словами Сарган, зарічний райсуд міста Суми обрав для підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою протягом 60 діб або, як альтернативу, внесення застави у розмірі близько 15 мільйонів гривень. А от уже за кілька днів, 24 травня, масштабну антикорупційну операцію провели Генпрокуратура спільно з МВС. Після обшуків затримали 23 колишніх податківців зі східних та південних областей, а також із Києва. Вони ще за часів Януковича вивезли із країни майже 97 мільярдів гривень. Відтак у Печерському суді столиці обрали запобіжний захід для п'ятьох затриманих, чотирьом – застава, ще один вийшов під особисте зобов'язання. До слова, затриманню цих осіб сприяв відсторонений голова ДФС Роман Насіров, а він нині і сам перебуває під слідством. Його ж підозрюють у розкраданні майже 2 мільярдів державних грошей. Очевидно, розкриття злочинів таких масштабів у нашій країні може затягнутися і на роки, не те, що на кілька місяців. Завжди у справах про хабарництво у підозрюваних дивним чином виникають пом'якшувальні обставини, такі от як проблеми зі здоров'ям. А усе для того, аби у результаті взагалі уникнути справедливого покарання. Тож хабарництво та гучні затримання актуальні, що на столичному рівні, що й на місцевому. Далі – питання судів. На цьому тижні на Закарпатті попередили закупівлю російської санкційної автотехніки на 30 мільйонів бюджетних коштів. Співробітники Служби безпеки встановили, що в регіоні були оголошені тендери на придбання пожежного аеродромного автомобіля та 16 шкільних автобусів. Правоохоронці під час перевірки документації зафіксували, переможці торгів планували поставити техніку російських виробників, стосовно яких діють спеціальні економічні санкції. Стокгольмський трибунал відхилив кабальні вимоги «Газпрому». Згідно газового контракту, укладеного з росіянами, урядом Тимошенко у 2009 році Україна могла втратити 45 мільярдів доларів, що призвело б до катастрофічних наслідків. НАК «Нафтогаз» отримав окреме рішення Стокгольмського трибуналу у провадженні проти «Газпрому», згідно якого кабальні вимоги «Газпрому» щодо застосування формули «бери або плати» відхилено. Таким рішенням задоволений і Володимир Гройсман. За його словами, контракт, підписаний за часів уряду Юлії Тимошенко, міг мати просто катастрофічні наслідки для економіки України. Фактично, ми були перед загрозою того, що контракт, підписаний за часів уряду Юлії Тимошенко, міг мати катастрофічні наслідки для України. Якщо б, не дай Бог, вимога «Газпрому» була б задоволена, збитки від зрадницької позиції тодішнього керівництва держави склали більше 45 мільярдів доларів, заявив прем'єр Гройсман. Згідно з формулою «бери або плати», Україна мала сплачувати російському «Газпрому» за законтрактовані обсяги газу незалежно від кількості споживання. Таку угоду «Газпром» та НАК «Нафтогаз» підписали за часів прем'єрства Тимошенко 19 січня 2009 року. Тож, нагадаю, незалежно від обсягів споживання, Україна відповідно до умов контракту зобов'язана була платити росіянам за 45 мільярдів кубів газу в той час, коли потреби становить близько 35 мільярдів. Ну і, власне, що означає формула «бери або плати» на простому прикладі. Наприклад, жителі Мукачева влада змушує підписати угоду на водопостачання, скажімо, на 1000 кубометрів, і незалежно від того, де ви знаходитесь, чи спожили ви ту воду чи ні, за неї все одно доведеться платити, як за використані 1000 метрів кубічних.
А те, що ви ці кубометри не використали, проблеми особисто кожному платити потрібно за 1000. Якраз за угоду, яку в 2009 році заключила прем'єр Тимошенко, і працюють підприємства теплопостачання в Україні. Незважаючи на кількість спожитого газу, чи тепло на вулиці, чи холодно, чи вдалося зекономити за газ росіянам, ми повинні були платити стільки, як пообіцяла тоді прем'єр Юлія Тимошенко. Чи справедливо це питання, очевидно, риторичне. Власне, оплату за російський газ 45 мільярдів доларів за цією формулою і відмінив Стокгольмський трибунал. Ну і вже традиційно наминає випуск підсумкової програми без звернень громадян, які, здається, зневірилися у реакції на їх біди чиновників. У попередніх програмах ми розповідали про історії жителів гірських районів, які опинилися сам на сам перед системою. Зараз до нас звернулись мешканці Мукачева. Кажуть, сподіваються на розголос у пресі, адже скільки б їм не обіцяли звернути увагу на будинки та дорогу, все марно. Як воно жити без дороги, коли будинок розвалюється на очах та ще й неможливо дихати через каналізаційні стоки прямо у підвал? Голос народу, який не хоче чути. Дивіться далі. Ще один проблемний будинок Мукачева. Вулиця Окружна, номер 32. Люди з острахом щоразу заходять до своїх помешкань. Кажуть, місцевій владі на їхні проблеми все одно. Каналізація страшна. Підвал залитий водою і каналізаційними змивами. Труби там полопані. Звісно, там не можна зайти подивитися, тому що страшно там зайти. Там, навірно, і коти поздикали. Запах, сморід. То не можна, зараз я вас позову в другий під'їзд, і ви побачите. І ну, живемо, перебачте, живемо на унітазі. Я була у лютому, 6 лютого на прийомі, і він сказав, знаєте що, ваш дом завалиться. Ось це, от така відповідь. Хто буде відповідати за людей? Ми ж вас обирали. Неодноразово формували колективні звернення з підписами майже всіх жителів. Натомість отримували тільки формальні відписки та обіцянки, що будинок буде приведений до ладу. Ще у 2013 році отримали лист з рекомендацією створити ОСББ. І, мовляв, після цього на них звернуть увагу. Коштів у нас на ОСББ немає. Тому що, щоб ОСББ створити, треба платити гроші. Але людей тих грошей немає. Тут більшість пенсіонерів живуть, вони, от я себе, ну, все з чоловіком, у нас 3000 пенсії на двоїх. Фасад будинку розсипається, водостічні труби проведені невідповідно. Вода з них стікає прямо у двір, а не в каналізації. Як при таких дверях можна зберегти тепло? Як можна економити газ? Дороги біля будинку також немає. Суцільні ями та вибоїни. Щоб її тут ремонтували, мешканці не пам'ятають. Як завжди, перед виборами обіцяється, тільки не все виконується. А тут не може було вже дві машини якогось асфальту, хоча б, я не знаю, тут маса пенсіонерів погано бачить, падають, ламають ноги, руки після хвороти. Не то, що там зимою. Я не кажу, що зимою, тут понамерзало, тут не може було пройти. Навіть тепер. Однак традиційно слова тільки й залишилися словами. Зроблено тут не було нічого. А ось такий люк знаходиться прямо у під'їзді будинку. Людям доводиться дихати нечистотами, які є всередині. Ця яма переповнена сміттям та каналізаційними зливами, які створюють у будинку та поза його межами надзвичайний сморід. Люди бідкаються, влітку вікна неможливо відкрити. Невозможно передать, невозможно находиться в этом доме. Страдают все, мы пенсионеры, я вот страдаю давлением, сердцем. Мне надо операцию делать. Деньги нужны на операцию и на это и обслуживать СББ. Мы не в силах. Меня забирали домой, я в квартире не могла находиться. В частный дом забирали. Так что прошу помочь нам в этом деле, чтобы конкретно предприняли какие-то решения по поводу нашего дома, чтобы он не завалился. А ось за цією кам'яною спорудою знаходиться газова труба. Мешканці побоюються, що в будь-який момент вона може впасти, що призведе до фатальних наслідків. І побоювання людей досить обґрунтовані. Адже вони бояться, що при руйнації цієї споруди газова труба може обірватися та вибухнути. Мешканці в один голос прохають про допомогу. І дуже сподіваються, що керівники міста врешті-решт їх почують. Тож чи можна роботу місцевої влади назвати ефективною при подібних ситуаціях, питання не з простих. Ми попитали і думку громадськості, як вони оцінюють роботу «Слуг народу». Робить, але мало робить все-таки. Дещо робить, а робить мало. Треба зробити більше. Більше піклуватися по простих людей, звичайних людей. Не дуже, того, що для більш бідного, для пенсіонерів, я думаю, влада
у нас в Мукачеві, ну, не старайся робити. За границею є безплатні столові, могли би маленько і приклад брати за границі. Битує така думка, ніби ця влада хоч щось робить. Це вже десятками років так говорять. Але прийшов час, коли потрібно не хоч як або хоч щось робити, а дійсно робити ефективно і якісно. Влада звикла робити те, що вигідно для неї. У нас поки що немає ефективної влади взагалі в Україні. І Мукачево не виняток. Ось така вона – зворотня сторона покращеного життя у місті номер один. Варто не покидати надії, що все обіцяне простим людям від вищих чинів втілиться у життя. Багато людей вже зневірені та розчаровані у ефективності роботи місцевої влади. Мільйони гривень виділила Мукачевська міська рада з бюджету на відшкодування пільгових перевезень в місті новоствореному комунальному підприємству «Громадський транспорт Мукачева». Цікаво те, що кошти виділили ще задовго до того, як вище згадане підприємство почало здійснювати перевезення. Про це стало відомо телеканалу «М-студіо» з власних джерел. До слова, 30 травня відбувся конкурс на робочий орган, який і проводитиме відповідний конкурс на перевізників у місті. Вже вдруге переможцем стало ММКП РБУ. Коли саме відбудеться конкурс на перевезення, поки невідомо, однак про те, хто стане переможцем, можна здогадуватися вже зараз. Різні думки представників перевізників, міської влади та невеликий фінансовий аналіз дивіться у наступному сюжеті. 30 травня відбулося засідання конкурсного комітету, на якому обрали робочий орган. Двоє претендентів подали документи – приватне підприємство «Мукачі автотранспорту пасажирських перевезень» та ММКП РБУ. Одна з умов – досвід роботи в організації пасажирських перевезень. Ви требуєте штатний розпис, там вимога. Штатний розпис. Є шерифні документи, які необхідно подати на комітет. Ми тільки вимагаємо. Хочемо перевірити, чи є довідки на працівників щодо наявності, аби це підтвердити. Штатний розпис. Ви пробачили питання. Скільки працівників, тому що ви заходите, працівники підприємства. Наприклад, у мене в штатному розписі 5 чоловік. У мене на 5 чоловік і на організації довідка, що ми не ліцензійні. От питання дуже просте. Скільки у вас там? РБУ, приватний підприємство, говорить, виступає. Якщо фістиповий відділ РБУ, питань нема, то ви написали, подали документи, ремонт будівельного приємства, тобто ціле підприємство. Міська служба пасажирських перевезень ніколи не займалася діяльністю по перевезенню пасажирів. Вона надавала диспетчерські послуги, а це не є вид діяльності щодо перевезення пасажирів. Ніколи не давала пасажирські перевезення. Ми з 2007 року, і значить до виду діяльності робочого органу ми займалися пасажирським перевезенням. Так от ця довідка показує, у нас такі два види діяльності. Вантажні перевезення і пасажирські перевезення. Ця довідка з податкової 7 року підтверджує, що ми працювали і платили податки. Це логічно. Після суперечок перейшли до голосування. За зачиненими дверима усі 13 членів комітету визнали переможцем конкурсу ММКП РБУ. На мою думку, прийдеться відповідати за порушення закону України про автомобільний транспорт та постанови 1081. А порушень тут виявлено чітко декілька. По-перше, що стосується конкурсу, проведення процедури проведення конкурсу, ви повинні були проголосувати про допуск чи недопуск відповідного підприємства до участі в конкурсі. Цього не було зроблено. Одне з порушень. А ми вчора на засіданні, вчора проголосували. По-перше, пакети документів претендента на участь у робочому органі відкриваються у присутності всіх членів конкурсного комітету на засіданні комісії. Ви просто перепутали конкурс перевезення пасажирів з конкурсом на робочий орган. От конкурс перевезення пасажирів, пакети відкриваються до участі конкурсу, вивчаються. А на робочий орган вони не вивчаються, а вивчаються прямо одразу на засіданні конкурсного комітету. Немає організації, вас добив, до поміжні дії. Пункті 5 ваша діяльність написано. Поміжні дії, це ж організація. Дякую за роботу, ремонтно-будівельне управління міста Мукачева немає досвіду роботи в зв'язку з тим, що на даний час вона надає диспетчерські послуги і проводить як робочий орган, свою діяльність як робочий орган. Згідно закону України про автомобільний транспорт та постанови 1081 статті 18 чітко вказано, що підприємство може приймати участь у конкурсі, те, яке має досвід роботи
в сфері пасажирських перевезень не менше 3 років та фахівців в цій сфері. Конкурс пройшов по тому сценарію, що і був тому 3 роки назад. Тобто переможцем конкурсу стало ремонтне будівельне управління РБУ, яке абсолютно ніякого відношення не має до організації пасажирських перевезень. На цей конкурс досвід має бути саме в організації транспортних перевезень, а на конкурс саме на перевізника там уже досвід роботи у здійсненні транспортних перевезень, що є суттєвою різницею. Відповідно, ММКП РБУ у нас вже є на даний момент робочим органом відповідно до конкурсу, який був проведений в 2014 році. І попередній їхній досвід роботи також у цій сфері саме організації транспортних перевезень було ще з 2011 року. Вони є правонаступниками у зв'язку з реорганізацією Мукачівського міського комунального підприємства «Пасажирські перевезення». До слова, 3 роки тому також проходив конкурс на визначення робочого органу. Тоді так само, як і зараз, конкурсний комітет обрав переможцем РБУ. Рішенням конкурсного комітету переможцем було визнано РБУ. І потім АТПП було незадоволено даним рішенням і оскаржувало його в суді, де, відповідно, програло судовий спір. Ми будемо зараз до суду. Як і в минулий раз, ми звернулися до суду. Перший раз міськрайонний суд винів рішення відмінити рішення конкурсного комітету і провести повторний конкурс. На повторному конкурсі і знову було визначено РБУ. І ми знову суд подали. Ну там був включений знову адмінресурс, і, чесно признатися, боротися було вже безполезно. Після цього конкурсу ми будемо звертатися відповідно до органів суду, органів прокуратури, і будемо добиватися справедливості щодо проведення конкурсу на робочий орган. Варто зауважити, що саме робочий орган буде організовувати проведення конкурсу на перевезення пасажирів в місті Мукачеві. І в тому числі забезпечуватиме надання членам конкурсного комітету інформації щодо суб'єктів господарської діяльності, що беруть участь у конкурсі. Коли саме він проходитиме у міській раді, поки що не кажуть. Поки що на перевізників конкурс ще не оголошений. І планується в нас в місті взагалі реорганізація маршруту. Тобто у нас є багато вулиць, які не задіяні, які не включені до діючої транспортної системи маршрутів. І буде вдосконалено і, відповідно, проведено новий конкурс, де всі бажаючі візьмуть участь. Нагадаємо, комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева» було створено в листопаді минулого року. Звичайно, ми будемо приймати участь. Для цього і створювалося комунальне підприємство, щоб здійснювати перевезення в місті Мукачево. Ми закупили через систему «Прозоро» 20 нових автобусів. Інфраструктура в місті Мукачеві не така дуже і налагоджена, як потребують ці автобуси. Це автобуси низькополі. Ці автобуси в місті Мукачеві, вони, можна сказати, ну, не будуть виконувати ту роботу, яку на даний час виконують ці наші автобуси ПАС. Нові автобуси придбали за кошти міського бюджету. Це 44 мільйони 200 тисяч гривень. Звичайно, що частина, напевно, перевізників, які сьогодні обслуговують наше місто, буде вимушена піти з ринку. Цікавим є той факт, що новоствореному комунальному підприємству «Громадський транспорт Мукачева», яке ще навіть і не починало здійснювати перевезення пасажирів, міська рада вже виділила на це мільйони з бюджету. Далі пряма мова. У 2016 році було створено комунальне підприємство «Мукачевський громадський транспорт», де у грудні місяці на 21-й сесії було затверджено програму і виділено кошти на утримання цього комунального підприємства в межах 81 мільйона на період 5 років, де було чітко визначено, що в 2017 році цим підприємством буде використано біля 21 мільйона. Цим же рішенням було прийнято незрозуміле рішення, де було передбачено виділити 5 мільйонів для компенсації цьому підприємству вартість пасажирських перевезень, пільгову вартість по окремим категоріям наших громадян. Тобто це компенсація за перевезення пільговиків. Ще одне таке незрозуміле рішення. Рівно через 2 неділі, в кінці грудня, приймається нове рішення і вноситься зміни в програму на утримання. Різко збільшується сума з 81 мільйона до 90. І скорочується строк не 5 років, а 4. І в 2017 році замість 21 мільйона підприємством планується використати 45 мільйонів. Виникає одне
логічне питання. Як витрачати ці кошти, і немалі кошти, платників податків Мукачева, коли це підприємство не здійснило до сьогоднішнього дня ні одного дня пасажирських перевезень. Це раз. По-друге, як можна затверджувати 5 мільйонів для компенсації по пільговим перевезенням окремих категорій громадян, коли є заборгованість по перевезенню за 2016 рік тими перевізниками, які здійснювали це перевезення. І виникає третє питання, як можна за дві неділі збільшити суму на 10 мільйонів, дивлячись, як приймалося рішення на цій комісії, можна вже завідомо спланувати, як буде проходити визначення переможця конкурсу на пасажирські перевезення. Ну, можна зробити вивод тут такий по цьому конкурсу, що сам перевожу, сам проводжу конкурсу, сам визначаю перевізників. Тобто тут більше ніхто тут не нужен абсолютно. Все в одному місті, монополія, в одному колесі. А потім от таких перевізників за борт. Коли саме відбудеться конкурс перевізників, остаточно невідомо, хоча якими будуть його результати, багатьом вже зрозуміло і зараз. Тим часом пересічні містяни сподіваються, нові та сучасні автобуси перевозитимуть їх безпечно, а ціна перевезень зменшиться. Адже закуплені нові автобуси та організовано нове підприємство перевезень за їхні ж кошти, тобто кошти міського бюджету. У платіжках споживачів газу з 1 квітня зміни. Відтепер у квитанціях, окрім використаних кубометрів блакитного палива, споживачі також отримуватимуть об'єм використаного газу в енергетичній одиниці. Щоправда, вона поки що носитиме тільки інформативний характер. Таким чином, українська влада намагається в майбутньому перейти від розрахунків за кубічний метр на енергетичну цінність газу або ж іншими словами його якість. Той обсяг газу, який ми звикли сприймати в метрах кубічний, який нам показує кожному лічильник газу, представлений уже у прорахованих енергетичних одиницях. Тобто в тій тепловій енергії, яку в конкретному місяці конкретний споживач отримав персонально в своєму власному будинку. Та, звичайно, що найбільше в платіжках споживачів цікавить саме ціна газу. Вона, за словами керівника газопостачальної компанії, з 1 квітня становить 6 гривень 96 копійок за 1 метр кубічний. У вказану ціну входить вартість блакитного палива як товару, також вартість його транспортування та оподаткування. Основна частина – це є вартість газу, яку по розщепленню отримує НАК «Нафтогаз України» разом з своєю торговою націнкою. І це на сьогоднішній день в структурі ціни складає 70% без податків. 17% – це друга частинка, це є податкове навантаження в кубі газа, як я сказала, 2,5%. Це є торгова націнка роздрібного постачальника і десь порядка 11% складають сукупний тариф магістральних і розподільчих мереж. Керівник «Закарпатгазбуту» закликає закарпатців вчасно розраховуватись за спожитий газ, адже через борги споживачі можуть не отримати і субсидії. Діятиме сьогоднішня ціна на блакитне паливо до осені, тоді напередодні опалювального сезону уряд повинен її знову переглянути. У зв'язку з тарифами і не тільки, все частіше українці замислюються, як зробити споживання енергоресурсів ефективним. На цьому тижні в Ужгород завітали екоактивісти та експерти провідних природозахисних організацій. В центрі міста вони показали, як працюють альтернативні види енергії. Їм вдалося зарядити мобільні телефони, підігріти воду та навіть зварити каву завдяки сонцю. Активісти кажуть, енергонезалежність сьогодні вийшла за рамки неможливого, тож про що доводять і вони із власного досвіду. Як стати енергонезалежним та чи багато закарпатці намагаються знайти альтернативні види енергоносіїв, дізнавався Андрій Білканич. Розповісти українцям, що кожен з нас може робити уже сьогодні, аби досягти економії коштів та енергонезалежності на рівні квартири, будинку, міста та держави загалом, екоактивісти вирушили в інформаційний тур містами України. Ужгород – це насправді наша остання точка,
нашого інформаційного туру, який називається «Енергонезалежність. Наша спільна справа». Тобто ми їздимо по містам України і розказуємо людям, як можна за допомогою різних способів економити ресурси, ставати енергонезалежними і робити енергонезалежними себе і нашу спільну країну. Виставка отримала декілька локацій, де кожен охочий має змогу поспілкуватись з екоактивістами. Одна із основних, яка й дає активістам незалежність від електроенергії, куди б вони не поїхали, – сонячні батареї. Їх, за словами Олега, не складно зробити в домашніх умовах. Ось на прикладі, така сонячна батарея впродовж декількох годин може повністю зарядити мобільний телефон. Ця батарея виготовлялася як такий більше презентаційний зразок, щоб показати людям, що нічого складного в батареях немає. Достатньо просто замовити такі от фотоелементи. Я їх замовляв на китайському інтернет-магазині. Була справа техніки їх спаяти всі разом, підібравши 12 вольт. Тобто фактично, коли світить на цю панельку сонце, вона дає 12 вольт. І через автомобільний перетворювач, який зроблений для автомобілів, щоб заражати мобільні, я підключив і зараз заражаю телефон. На Закарпатті сонячні батареї сьогодні не можна віднести до новацій, розповідають фахівці в сфері енергозбереження. Дедалі більше країн намагаються заощадити на енергоносіях, встановлюючи спеціальні енергогенеруючі установки. Здебільшого енергію беруть від сонця, саме встановлюючи сонячні батареї. Вони можуть бути двох видів – автономні системи, коли використовується тільки енергія сонця без централізованої електромережі, та більш популярна система мережевих інвекторів з приєднанням до централізованої електромережі, які також не потребують відповідних акумуляторів, як у першому випадку. Така система використовує сонячну енергію, перетворюючи енергію сонця в електроенергію, і зразу віддає її в мережу будинку. Якщо будинок в цей момент не використовує всю потужність, то надлишок цієї сонячної генерації, цієї сонячної електроенергії віддається в мережу для споживання інших будинків. Переваги системи мережевих інвекторів ще в тому, що власник може не тільки використовувати енергію сонця на власні потреби, але й продати її залишки в центральну електромережу. Для цього встановлюється відповідний лічильник, який вираховує кількість переданих кіловат. Сьогодні в області залишки сонячних енергоносіїв передають в Закарпаття Обленерго 76 закарпатців. Натомість за кожен кіловат вони отримують 4 гривні 98 копійок. Споживач, коли він зробив, встановив собі генеруючу установку, звертається до нас перше з заяву повідомлення, до якої він додає однолінійну схему свого приєднання, вона є затверджена постановою НКРЕ, додає випискку з рахунку з банку, технічну там документацію на інвертор, на сонячні панелі, здає до нас, після того ми там виїжджаємо на місце, встановлюємо йому цей двонаправлений лічильник і допускаємо, вводимо в експлуатацію ту всю генеруючу установку. Матеріальні витрати для встановлення власної енергогенеруючої установки залежать від потужності. Законодавство дозволяє встановлювати системи до 30 кВт в годину. Ціна ж їх сьогодні регулюється від 25 до 28 тисяч гривень за 1 кВт. В залежності від потужності системи, звичайно, ціни трошки варіюються. Більш потужні системи там від 10 кВт. І вище – це потужні системи по інвертору. Такі системи коштують орієнтовно десь від 25 до 28 тисяч гривень за кіловат. Тобто 10-кіловатна система може коштувати в середньому 250-270 тисяч гривень. Та енергію сонця можна перетворювати не тільки в електроенергію. Заощадити на гарячій воді можна завдяки ось такому саморобному пристрою, який його творці назвали «сонячний колектор для нагріву води». В спекотні дні вода в ньому може нагріватись до 60 градусів. Працює пристрій і зимою. Зимою можна використовувати антифриз або спирт, розмішаний з водою. В силу того, що сонячне проміння попадає, воно нагріває наші трубки металеві і відповідно нагріває воду. Через те, що гаряча вода, вона легша, ніж холодна, холодна її виштовхує наверх, тому вона піднімається в нас по цій конструкції вверх до нашого бачка з водою, де в нас знаходиться змійовик мідний і віддає це тепло воду, яку ми безпосередньо обігріваємо. Найбільш цікавим та наглядним прикладом для перехожих під час презентації виставки стала незвична конструкція, яку іншими словами можна назвати сонячна піч. Саме завдяки її промінням, які відблискуючи в одну точку дають високу температуру, можна навіть довести воду до кипіння. Екоактивісти в такий спосіб пригощали всіх бажаючих кавою, звареною на сонці. Сонячна піч, яка працює по принципу тому, що вигнута поверхня, яка покрита відбивною плівкою, відбиває всі сонячні промені, які на неї потрапляють в одну точку. В цій точці фокусу створюється дуже велика температура,
І на основі цього можна побачити, що будь-яка поверхня може підігрітися і приготувати можна їжу зарапну цього. Ми щойно приготували каву, вона втекла трішечки. Ось. Перебуваючи в Ужгороді, команда інформаційного туру також закликала перехожих ставити свої підписи під петицією до уряду із закликом виділяти більше коштів на фінансування заходів, пов'язаних з енергоефективністю. До прикладу, у державному бюджеті України на 2017 рік на енергоефективність передбачено у 60 разів менше коштів, ніж на житлово-комунальні субсидії. Ну, а чимало енергії, в тому числі і для відновлення сил людського організму, зберігають Карпати. Так, водоспад Шипіт завжди вважався однією з туристичних візитівок Закарпаття. Сюди щороку приїздять чимало відвідувачів, і покращення інфраструктури чи не серед перших завдань, що стоїть перед лісівниками. Укріплення шляхів підходу до водоспаду, упорядкування торгових рядів, прокладення нових туристичних маршрутів, відведення міст під наметове містечко. Ось неповний перелік запланованих робіт. Тут вже очікують на нашестя туристів, тож Яна Шершун про готовність туристичної родзинки до літнього сезону. Всі рекреаційно-туристичні комплекси або відпочинкові бази знаходяться біля лісу. А тому лісогосподарські державні підприємства Закарпаття мають величезний потенціал у розвитку цієї сфери. Серед численних переваг відпочинку в лісі – його незалежність від сезонних змін, адже у будь-яку пору він прекрасний. Цю ідею взяли на озброєння в Міжгірському лісовому господарстві. Тим паче, що туристів тут завжди було немало, адже на їхній території знаходиться водоспад Шипіт. На цій території нами розроблено комплекс міроприємств, які потрібно зробити. Вони погоджені як із місцевою владою, так і з районною владою. Шипіт активно готується до прийому туристів. На території об'єкту тривають роботи по його облагородженню. Найближчим часом підхід до водоспаду стане набагато зручнішим і безпечнішим. Біля водоспаду вже зводять підпірну стінку. Це є укріплення і зручний підхід безпосередньо до підніжжя об'єкту. Через постійну вологість ця частина завжди була дуже заболоченою. Зводити габіонні сітки тут недоцільно, тому вирішили викласти камінням, залишивши між ними отвори для відведення води. Роботи з укріплення вже тривають, і зі слів головного лісничого, їх мають завершити до кінця робочого тижня. Ще одне завдання, яке ставлять перед собою лісівники – розроблення туристичних маршрутів та прокладення екологічної стежки. Зі слів пана Петра, йдуть розмови про дороблення маршруту Лопушне-Сеневир. Щодо екостежки, то її поява також питання часу. А що могли усамітнитися, почути, побути один на один з природою. На цій екологічній стежці будуть розміщені показчики, наглядна агітація про саме це місце, про той рослинний, тваринний, деревний склад порід, які тут проростають. А також буде облаштована дитяча площадка, на якій для дітей у доступній формі будуть викладені так само і ці звірі і птахи, які тут проростають, як з ними, які тут проживають. Окрім того, на місцевому потічку вже звели лише за останній місяць 10 перепадів. Здавалося б, вони виконують виключно естетичну функцію. Проте головний лісничий запевняє, що це і дуже практичні зведення. Іде, коли повінь, річка набирає великої швидкості. І от за допомогою цих перепадів збивається швидкість води, що дозволяє, що запобігає руйнуванню берегів, так і самого русла потока. І ну, не для великої реклами нами запущений тут мальок стрункової форелі. І для того, щоб її, для кращого його розмноження, потрібні отакі перепади. Багато уваги на Шипоті присвятили і впорядкуванню стихійної торгівлі. Це явище дуже поширене на таких туристичних об'єктах, і лісівники вирішили відвести продавцям місце і спорудити торгові павільйони. Зараз їх є 8, проте їхньої кількості недостатньо, а тому невдовзі зведуть ще декілька. Відвели окреме місце і для наметового містечка. При тому, що неподалік славнозвісна фестивальна поляна, відпочити можна буде і недалеко від водоспаду. Все це місце буде огорожено, бачите, вже є завезений матеріал для огорожі. Там у краю буде зроблений мангал, ну, місце спеціальне для розведення вогню. А це ми бачите, що вже завезено, після цього ми сюди завеземо машину чи дві піску ще. Буде сплановано, буде місце для установки палаток і підсиплеться невеличка площа піском, де бажаючі можуть бути і позагоряти. Задля запобігання лісових пожеж та для зручності відпочинку лісівники не лише на Шепоті, а й по іншій території лісництва зводять альтанки, столи з лавицями, мангали або спеціально облаштовані місця для розведення багаття та санвузли. Одним словом, вони залучають дедалі більше туристів до себе. А чи подобається тут відвідувачам і над чим варто ще попрацювати?
Щоб все стіни були слизькі, дерев'яними дощечками їх викласти. Звичайно, дуже подобається, дуже красива природа. Будемо надіятися, що люди будуть бережно до неї ставитись, сміття не будуть розкидати і буде у вас тоді все гаразд. До речі, вже можна говорити про успіхи лісівників у туристично-рекреаційній сфері. Ми почали заробляти на рекреації і туризму, хоча то поки що ще не багато. Але порядка того мільйона гривень вже є зароблені гроші від рекреації і туризму. Тобто створені рекреаційні ділянки, де люди мають можливість відпочивати, розпалювати вогнище, користуватися деревним ресурсом для під час відпочинку там і так далі. У перспективі лісівники ще більше орієнтуватимуться на розвиток туристично-рекреаційної галузі. Крім того, у планах реалізація продуктів лісу – різноманітних грибів та ягід. На Закарпатті понад 2000 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Вони, як ніхто, потребують турботи та уваги. До Міжнародного дня захисту дітей малечі влаштовують справжнє свято, однак чи радісні діти? Та як піклуються про них протягом цілого року, так як у День захисту, дізнавалася Тетяна Легеза. Щастя для батьків – це бачити посмішку своєї дитини. Для дитини – відчувати, що про неї піклуються. І в кожної родини є свої рецепти щастя та сімейні традиції. Кожен ніч молитися. Це традиція, що віра. Ми молимося про Христоса. День рождення святкуємо, звісно, у нас діти, внучки. З батечкою та з тьотею ми звикли святкувати свята, як Різдво, Воскресення і інші свята. Всі ми свята відзначаємо, день народження, день імені. От у нас зараз і внучата появилися, і це також святкуємо. Ну, навіть я не знаю, які там ще традиції. Ми все, що можемо, ми всі свята. У нас двічі і українські, і угорські свята відзначаємо. Так і в школі, і вдома. Того, що в нас сім'я така угорсько-українська. Завжди дні народження святкуємо, особливо, коли весілля виходять заміж. Там різні традиції, у нас такі вінки плетуться. І різні такі, гарні такі традиції. Але деякі діти позбавлені такої радості. В області на сьогодні понад 2000 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На щастя, є ті, кому не байдуже чуже нещастя. До прикладу, пані Зінаїда має 3 власних дітей і вже 7, яким дала дім та родину. Подивилася в телевізорі, там в Запорізькій області була дитина, що добре. Зламала ноги обидві, не хотілося вертати в дитдом. А я сиділа, дивилася в той телевізор, і там гаряча лінія, і я позвонила, шукала, та дитинка не би була у мене вдома. Мені порекомендували наших взяти. Каже, чому відти брати дітей наших? Показали мені, я хотіла одно, вказали, але каже, там троє, та не можеш розлучати. У мене теж двоє і син, дві дівчатки. Та я взяла так оп'ят. Хлопчика і дві дівчатка. Мама та водночас уже бабуся каже, для неї радість чути вдома дитячі голоси. Найбільше хоче дати своїм дітям освіту та правильне виховання. А справлятися з такою юрбою, зізнається, неважко, адже і працюють, і відпочивають тільки разом. Правда, що діти є неслухляні, неправда. Якщо в мене всі слухляні, я не можу ні на одну дитину показати, що вона не слухається. Якось, не знаю. Я не знаю, відко так Бог дає. Мені казали, коли взяла, що, які будуть, що будеш робити з дітьми, так каже, та то ти діти, що ти перші взяла, то не може бути, то не ти діти, то видно, то поряд поміняли. Але ні, діти, видно, їм все любить у нас. Діти пані Зінаїди кажуть, завжди допомагають батькам по господарству. Завдяки небайдужості жінки Тетянка змогла відчути домашній затишок. Я мамку люблю, і я рада, що вона мене взяла в цю сім'ю, і я мамці все буду допомагати, і все допомагаю. Моя любима робота – допомагати мамці попилососити, помити посуду, помогти їй щось зварити, їсти. Готувати люблю салат з овочів. Дуже часто ні. Ну, коли мамка робить їду, та я їй щось подаю. В основному таке. І, звичайно, діти завжди підтримують одне одного. Іван мене учить, він не десь таке, якщо я не можу домашку він мені підкаже, я напишу, я йому підкажу. Сестричка десь не може щось зробити, наприклад, приклади вирахувати, вона за мною на пальчиках рахує, помагає, я їй помагаю, вона своєму братику мені помагає. І так ми піддержуємо свою сім'ю. Побачити та відчути, що таке сім'я, змогли вже понад 400 дітей. За словами Світлани Якімеліної, на Закарпатті нині 46 дитячих будинків сімейного типу, де 62 прийомні сім'ї виховують таких діток. А за перший квартал є вже і перші всиновлення. Було усиновлено 29 дітей. Перевагу дійсно мають громадяни України. У нас було усиновлено 20 дітей громадянами України і 9 дітей іноземцями.
Якщо говорити в середньому, скільки у нас йде усиновлень впродовж року, то це порядка 74-75. Покинутим дітям дуже важливо відчувати роботу зі сторони, адже від них відмовилися ті, хто мав би їх захищати. Кожна дитина потребує батьків, їхньої турботи та любові. І це важливо пам'ятати не тільки у День дітей, а й завжди. Адже саме вони – наше майбутнє. Ну і вже традиційно завершуємо випуск «Закарпаттям унікальним». Цього разу не про природу та людей, а про скарби, які століттями чекали свого часу під землею. Подорож у давню історію нашого краю зробити реально, для цього варто звернутися до археологів. Артефакти, які вони віднайшли, дозволяють сформувати уявлення про життя, побут та культуру первісного, античного і середньовічного періодів на Закарпатті. Якщо цікаво, дивіться далі. А що ви знаєте про давню історію Закарпаття? Про племена кельтів та даків, які населяли наш край, та про культури, носіями яких вони були? Питання на ці відповіді можна отримати в археологічному музеї у ЖНУ. Експозиція в музеї побудована за культурно-хронологічним принципом – від найдавніших знахідок доби палеоліту раннього кам'яного віку до середньовіччя. Нараховується тут не менше тисячі артефактів – знаряддя праці, кераміка, прикраси, зброя, елементи одягу, ритуальні предмети. Це праця студентів. Жоден фрагмент кераміки, жодна фібула, жодна монета, вона не виходить з землі сама по собі. Зрозуміло, що її витягують звідси студенти. Фактично вся історія бувшого історичного факультету – це от історія археологічних досліджень, різних пам'яток, різних епох. Це експедиції, це романтика, це все. Ну і плюс зрозуміло, що музей завжди поповнювався визначними артефактами. Найдавніша знахідка – це, відповідно, у нас знаходиться в вітрині, яка у нас називається «Кам'яний вік Закарпаття». Там у нас є палеоліт, епоха Мустя. Скажімо так, це у нас близько 150-120 тисяч років тому назад. Дуже добре на Закарпатті представлена бронзова доба, і відповідно чимало експонатів відносять саме до цього періоду. Берегівський, Виноградівський, Мукачівський – саме в цих районах найпотужніший шар бронзового періоду, представлений культурами Гава-Галіграде, Станово та Отомань. Значна кількість артефактів виявлена саме цієї доби, і вона дуже добре представлена. Це десятки знарядь праці, прикраси, деталі одягу у нас є, зброї, а також десятки цілих посудин, які виявлені під час досліджень поселень, і також могильників доби бронзи. Також непогано представлена епоха Гальштату та латинської культури, простіше кажучи, фракійців та кельтів. Фракійцям був притаманний обряд поховання кремація, і чимало виставлених в музеї урн використовувалися якраз для зберігання праху померлого. Щодо кельтів, то на рубежі 4-3 століття до нашої ери вони проникають на територію Закарпаття і співіснують з місцевим, тобто фракійським населенням. Пам'яток їхньої культури в музеї також представлено чимало. Коли кельти проникають у наш регіон, вони повністю матеріальну культуру. У нас з'являється гончарна посуда. До того вона теж була, але з'являється як ремесло. Вже саме тут на місці виготовляється гончарна посуда. В першу чергу ми можемо з цієї посуди виділити графітову посудину, яка притаманна саме кельтам. Також з'являється у нас вже скляні вироби є, розвивається кольорова металургія, саме як ювелірна справа. А також у нас з'являються гроші. Спочатку це античні гроші, а невдовзі вони починають чеканити власну монету. Зокрема, на опіду Галі Шлавачка біля Мукачева були знайдені форми для їхнього виготовлення. До речі, Галі Шлавачка якраз зразок латинської культури на Закарпатті. Відкрив поселення ще в 60-ті роки минулого століття закарпатський етнограф Тиводар Легоцький. На сьогодні для археології ця пам'ятка знищена, адже там багато нових забудов, і це унеможливлює проведення там розкопок. Проте найбільше, практично третина представлених музеєм артефактів – це дакійська колекція. Щодо певних артефактів, ми можемо виділити унікальні знахідки з дакійської культури. Це є предмети, які в одному екземплярі відомі України. Це такі ліпні зооморфні посудини є, ритуальні. Є певні прикраси унікальні. Зокрема, було нами виявлено пороблений золотий торквес під час дослідження. Є фібула, знайдена малій копанні. До речі, теж випадкова знахідка, передана місцевим мешканцям, так звана фібула тип словенське прагно. Взагалі відомо тільки 5 таких фібул в науці.
Чимало артефактів у музеї стосуються середньовічної історії Закарпаття. Родзинкою є меч, знайдений на Рахівщині, який датується 13-14 століттям. Не менш цікавою є колекція кахлів, ніби не матеріал для обкладення печей, а цілий витвір мистецтва. Значна кількість зображень, фактично величезна кількість святих, це біблійні мотиви, Самсон, який роздирає пащу леву, це святий Георгій Юрій, який розриває пащу, який вбиває змія, це фактично король, як вважається, угорського королівства, але це, як кажуть, така алегорія, яка зображення Давіда або Соломона, це буде лицар, який їде на коні. Окрема і дуже цінна вітрина виставкової зали присвячена відомому археологу професору Едуарду Балагурі, якого вважають засновником археологічної школи у Жну. Тут представлено особисті речі, листування, рукописи, публікації та нагороди відомого дослідника. Тож не забуваймо, хто не знає минулого, не матиме й майбутнього. Закарпаття варте того, аби ним пишатися. Такою була підсумкова програма «7 днів» у першу неділю червня. В студії працювала Вікторія Росул. Знаходьте студію в соцмережах. Дзвоніть за номером 067-311-7277. Пишіть на електронну адресу news@mstudio.net.ua. Знаходьте наш оновлений сайт mstudio.net.ua. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.